У нього яскравий авторський впізнаваний стиль. Художник Іван Проців святкує своє 60-річчя масштабною виставкою у Національному музеї. Іван Проців – визнаний майстер графічних творів, виконаних в авторській техніці, здебільшого в акварелі. Уже роками передає свою майстерність студентам на кафедрі академічного живопису Львівської академії мистецтв. Мистецтво – це взагалі тяжка праця, тому що художник не має вихідних ніколи. Йдеш по дорозі, думаєш, сидиш, думаєш, дасть, щось, якісь образи шукаєш. На ювілейній виставці автор пропонує побачити свою інтерпретацію жіночих образів. Я жінку малюю не просто звичайні портрети. В мене навіть більше асоціативних портретів, ніж з натури. І тому в мене жінка може бути і в вигляді риби, і в вигляді метелика, і пташки. Презентує себе у кількох циклах. У другому залі у нас тут знаходиться серія робіт на тему карнавали народів світу. Ну, в даному випадку тут більшість робіт на венеційську тематику, тому що мені десь подобається венеційська маска. Тут таємничі образи із Венеції у розмаїтті кольорів карнавалу. На виставці Іван Проців показує ретроспективні роботи за 20 років творчості. Ну, в цьому залі в мене є тема жіночого портрету. Вивчав український народний стрій різних регіонів, досліджував орнаментику і колористику. Звідси з'явилися оці портрети. Це Чернівці, Буковина, от і Буковинка. Тут представлено лемківський регіон, то є лемкіня і такий традиційний карпатський костюм лемків. От. Тут волинянка, от я її в такому образі намалював. А поруч із українками намалював жінок інших народів. І навіть портрет ексцентричної художниці Фріди Кало. В останньому залі – природа, трохи місця для спогадів із дитинства пана Івана, яке минало на Івано-Франківщині. Це дійсно моє дитинство, мої спогади. Я колись пастушив худобу і пам'ятаю ті поля, ті квіти, і в поля, і ліси. Я і в лісі бував дуже часто. От, і це, ну, як моя віддушина. Його твори є надзвичайно романтичні. Це твори, які за собою несуть такий особливий театралізований світ, світ масок, світ уяви. Водночас його творчість є глибоко національна за своєю естетикою, своєю філософією, своєю концептуальністю. Побачити неповторний світ Івана Проціва, що встигнете до кінця квітня. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Західнет новини.